Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Добрый вечер. Я очень надеюсь, что хотя бы кто-нибудь из вас почувствует себя немножечко ответственным. Пусть это пафосно звучит, за Украину. Мы свой долг выполняем там. Те, кто остается здесь, ну, наверное, свой долг должны выполнить тем, что помочь нам, помочь себе быть Украиной и быть украинцами. Собственно говоря, поэтому эти фотографии здесь и висят. И помните о тех, кто приходит сюда. То есть они раненые, они психологически уставшие. Дайте им поддержку какую-то. Доброго вечора, друзі. Я впевнений, що саме тут зібралися друзі, патріоти справжньої України. Дійсно, ми як говорили, що ми сьогодні хочемо дарувати вам радість і енергію. Бо дійсно, яке б не було скрутним становище, але ми маємо жити, маємо існувати і маємо набратися сил для перемоги. Я думаю, кожен з вас зі мною погодиться, що якщо у нас є величезне бажання, завжди будуть з'являтися можливості. Але якщо є дії, буде результат. Я думаю, всі сьогодні ми прийшли, щоб діяти, бо в нас є одна мета. Ми за те, щоб все ж таки наша країна жила в мирі. Ми дуже хочемо, щоб все це нарешті закінчилося. І дійсно, наші діти, наші онуки навіть, да? Олександр, все ж таки жили в єдиній, нашій улюбленій Україні. І дай Боже, що так і було. А нашим бійцям слава! Слава Україні! Я вітаю всіх небайдужих, хто відгукнувся та прийшов на наш захід. Підтримати бійців АТО, які за рахунок свого життя забезпечують мирне небо над Києвом. Велика нам за це, від нас за це подяка і шана. Вже не один кривавий день наводить жах. Вже не одна небесна сотня піднялася к зорям. Жінки і матері посивіли від горя та просять Бога за життя у молитвах. Ой, та ціла душа, що шукала
побажати подякувати, що ви сьогодні відгукнулися, прийшли. У нас сьогодні, вважаю, великий вечір, хоч нас сьогодні і мало, але він великий. І вже стільки всього відбулося, стільки пройшло акцій. Я знаю, що ми дуже всі втомилися, і вже дійсно вже неможливо це витримати, але війна не припинюється і просто опускаються руки, але я вважаю, що їх нам не треба дозволяти опускати. І от ми сьогодні тут, артисти, прийшли вам ці ручки отак от підтримати, що вони до кінця не опустилися. Я думаю, сьогодні ми і зробимо те, що ми хочемо, і взагалі один одного підтримуємо, бо ми все-таки українці, Україна. Слава Україні! Сьогодні благодійна акція «Зі світу пониці», яку організовує продюсерська агенція «Music Drive», пройде вже у четвертий раз. І ми дякуємо ресторану «Соломія», які підтримують нас і приймають у себе. Здравствуйте, друзі! Добрий вечір! Ще раз вам. Не люблю много говорить, потому что все слова не важны. Важны наши действия, важны наши поступки. И, в принципе, сейчас хорошее время для того, чтобы измениться, для того, чтобы отвечать за свои поступки, для того, чтобы воспитывать новое поколение, задумываться и так би мовити, не нехтувати тим, що в нас є. Большое количество молодых людей, юных хлопчин, пошло на войну и очень хотят вернуться домой. Пожалуйста, не будьте равнодушными. Повертайся живым. Я надеюсь, они нас услышат. Юный хлопчина, сердце горяче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну. Ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за сильне і вільне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, тим більше барикади. Він лише пам'ятав слова мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чув шлюби, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Зробіть, будь ласка, облиски для тих людей, хто боронить наші кордони, хто з нами. І пам'ятайте, що ми тут тільки завдяки їм. Пам'ятайте. Повертайся живим. Об'єднуйтесь, друзі. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Мир всем. Я иду к вам. Мир, мир, мир всем. Помните, что вы делаете благое дело. Мир, мир, мир всем. Спасибо. Мир всем. Хочу пожелать света бесконечного. Мир всем. Доброго, теплого, вечного. Мир всем. Пусть в сердце весна. Слушай, солнечный свет мою греет душу я. Спасибо большое вам. Я не знаю, как-то неловко, но так. Время пришло отпустить, взлететь. Спасибо, друзья. Мне так хочется петь о любви. Аплодисменты этим людям, которые купили картину. Мир всем. Сделайте еще громче. Бесконечному мир всем. Хотя бы 5 гривен, 10, столько есть, друзья. Нет же ж тарифов. Пусть ваше сердце греет тепло о том, что вы сделали доброе дело. И сегодня пройдет вечер не бесполезно. Спасибо. Мир всем. Мир, мир, мир всем. А-а-а. Спасибо большое. Мир, мир, мир всем. А-а-а. Простите.
мир, мир, мир всем. С мира внутри тебя, с мира внутри тебя все начинается. Береги, что чувствует сердце, чем оно дышит, знай. Впереди новая весна. Время пришло отпустить, взлететь. Здрасте, мне так хочется петь о любви. Спасибо вам большое. А искренней, большой, настоящий мир всем. Выглядит плохо, но это доброе дело. Вы сейчас, например, утепляете кого-то из солдат. Аплодисменты вам, спасибо большое. Мир всем, пусть сердце весна не кончается, с мира внутри тебя, с мира внутри тебя все начинается. Друзья, еще раз бурные аплодисменты вам. Спасибо, что пришли. А вы крутой. Все крутые, но вы особенно. Спасибо. Будьте счастливы. Я хочу пожелать, чтобы этот кошмар закончился. И мы все с вами встречались на празднике мира. Спасибо. Обязательно будет с нами. Аплодисменты! Мир всем! Что-что? Я за Украину! Единую! Героям слава! Верните Донецк в Украину, плиз! Все будет! Спасибо большое, друзья! Простите, что так нагло. Мир всем! Мир всем, с мира внутри тебя, с мира внутри тебя все начинается. Спасибо, друзья. Простите, что не так, будьте счастливы. Я за то, чтобы, так сказать, мы помогали друг другу, объединялись. И помните про простые главные вещи. Война, война, ведь она не навсегда. И будет скоро мир везде, да. Победит доброта, так бывает всегда. И засияет ярким светом новая звезда. Но пока не сдаваться, не сломиться и врагу не покориться. Ведь не может это долго длиться. Где же здравый смысл? Не пора ли становиться? Добрый вечер, дорогие друзья. И вы знаете, несмотря на то, что я как бы представитель грузинской национальности, я живу здесь, я люблю Украину, и я патриот как Грузии, так и Украины. Поэтому я хочу вам сказать, что Грузия всегда с вами. И хочу вам всем побажати жити в счастливой там мирной країні. Ось. І грузинська така пісня. Була все дурпа і хаві, раду ергам шлему діяо. І мадром сіхвару лістувіс, кулі аргам і діяо. І мадром сіхвару лістувіс, не кулі аргам. Щоб в цей вечір кожен із нас відчув те, що він зробив щось важливе для цієї історії. Не знаю, хто мене почує, можливо, хтось з мого минулого. Може, мої друзі чи ображені фігури. А може, там, де я ніколи не буду, чиє серце відгукнеться. Відчуваю великий шлях під ногами. Я вже озброєна тобою до нестями. Виходжу у відкрите море, я колись виходила в роя. Заспівай мені так, заспівай мені так, як співають солдати перед першими битвами в своєму житті. Заспівай мені так, заспівай мені так, як мовчать капітани перед першими рейсами. Великі вам дякую. Я хочу побажати вам злагоду, миру кожному, особливо миру в душі та розуміння. Дякую. Лиш я побачу це в снах. Я побачу це в снах. Я побачу це в снах.
знаєте, в житті бувають різні перешкоди, але ми завжди повинні довіряти своєму серцю, своїм почуттям і вірити одне одному. І завжди, завжди дочекатися тих, кого кохаємо. Найстарша сестра, сідниця знайшла, коня осідлала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. You smile, you smile. Oh, and this fair worst cast. Oh, and here we are, and here we are in heaven. Трагічні події, які відбувалися на Майдані, Небесна Сотня. І в той час родився вірш Оксани Максимишин-Корабель. Якщо ви багато знаєте, цей вірш «Мамо, не плач». І коли я вперше побачила цей вірш, я зрозуміла, що це не може бути просто віршем. Це має стати піснею. І я написала музику до цього віршу. Насправді ця пісня для мене стала дуже знаковою. Мамо, не плач, я повернусь весною. Шибку пташинкою в дарість твою прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріху паду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Друзі, я хочу вам сказати, що сьогоднішня наша благодійна акція змогла зібрати за допомогою вас 10 тисяч гривень. 10 384 гривні мені показує. Поаплодуйте! Це насправді чудово. Ми всім дуже дякуємо, друзі. І до наступних зустрічей.